У психлікарню Володимир потрапив, коли йому було 29. Чоловік пригадує день, коли в нього стався нервовий зрив. Я прийшов з роботи, вийшов на балкон перекурити з чайком, і в мене просто впали зорі з неба повністю. Потемнів весь світ, став темним і впали зірки. Я не знав, що сталося. Я прийшов, приляг на ліжко і просто покинув своє тіло. Взагалі, думаю, можливо, я беру участь в якомусь шоу, тому що я творчістю займався. Я почав подзвонювати до всіх, що зі мною відбувається, ви мене в яке шоу записали. Ну, на що мені сестра сказала, ну, з тобою щось не то. Єдине, що допомагало чоловікові у психлікарні – це музика, каже Володимир. Розповідає, тут написав 10 пісень. Вони про його душевні переживання. І краплями сльози стікали додолу, немає вже болю додому. На волі поволі встав з колін і з пам'яті вирізав, викинув спогади від зими до весни. Лікування взагалі проходить складним, дуже складним, тому що це великі дози уколів, великі дози медикаментів, під постійним наглядом санітара. Дуже гарно це вже коли під вечір, тобто коли робиться тишина, доступно вийти собі в столове приміщення. Наприклад, сідає один з гітарою, сідають хлопці собі грати карти, шахмати, хтось сідає писати пісню, хтось, байдуже чим, але кожен старається чимось відволікатися. Лікувався у психлікарні 5 років, розповідає Володимир. Після цього чоловік вирішив змінити своє життя. Почалася робота над тілом. Це гімнастика, вправи для схуднення, неділя храм святий і читання святого письма. Потім зрозумів, що по чуть-чуть потрібно повертатися в будівельну компанію. Повернувся в будівельну компанію, зайнявся ремонтом. Тоді гра на музичних інструментах. Без того не обійшлося. Володимир на другому поверсі свого будинку в Козовій побудував музичну студію. У ній він записує власні пісні та організовує репетиції. Це мрія, мрія життя, але я її втілив за рік. Тут я захотів на гітарі грати, так? Я придбав одну гітару, це в нас класична гітара. Це в нас акулеле, бас-гітара, акустична, яка підключається до комбіка. Найкраща розрядка взагалі це є барабанна установка. Тобто тебе назбиралося кучу негативу, ти вечором пограв, скинув. Все, світла голова, супер. Про своє життя Володимир написав книжку під назвою «Три слова». У ній чоловік розповів, як йому вдалося одужати. Одужати допомогли мені мої рідні. Щоб ви розуміли, в мене кожного дня хтось був практично. Якщо мама, їхала мама, там потім на другий день приїжджала сестра, одна, інша, іншої коли не було, там батько їхав. Я, до речі, дуже пам'ятаю, я перший раз в житті бачу, як мій батько плаче. Володимир розповідає, змінити життя під силу кожному. Про це він пише в книжці та своїх піснях. Не відкладай на завтра, адже завтра – це на день ближче до смерті. І взагалі, завтра може і не бути. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.